Знаєте, досить таке цікаве, суперечливе запитання. Чи є ж логіка краща, чи чоловіча, чи жіноча? А інколи кажуть взагалі, ти робиш так все логічно, що в тебе логіка логічна. І саме про це ми сьогодні будемо спілкуватися з Ларисою Дроздовою, це медіапсихолог. І сьогодні розберемося з тим, чия ж логіка все ж таки краща, чи взагалі логіка існує. Доброго ранку! Доброго ранку! Наш ефір почався і до цього так весело. Але все ж таки, запитання перше. Чи існує, що жіноча логіка – це все ж таки, ну, жіноча логіка? Так, звичайно. Ви сказали, що жіноча логіка краща, але я сказала би, що це для мене два окремих поняття – чоловіча логіка і жіноча логіка. У жінок також існує своя логіка, але вона більш ґрунтується чи базується, якщо можна так сказати, на почуттях, на інтуїції, на відчуттях. Да? Але, звичайно, логіка жіноча існує. Я особисто довіряю логіці жіночій, тому що навіть от, якщо ви замітили, думаю, ви на це також увагу звертали, що більш HR-ів – це жінки. Чому? Тому що вони краще можуть відчути, да, людину, її характер, так, її характер, і зрозуміти, чи впишеться, навіть якщо у людини будуть дуже такі високі показники, там, досвід, да, освіта дуже добра, да, але жінка може відчути, чи впишеться ця людина у колектив, і як буде колектив себе поводити, і як буде ця людина, там, новий співробітник, в цьому колективі себе поводити. Тому логіка такі існує жіноча, і це все ж таки більш інтуїтивна логіка. А дивіться, от ми говоримо про HR-ів, да? Да. Але є ж такі компанії, які мають HR-а на відстані, і вони в цілому колектив не знають. Як вони тоді так підбирають? Ну, я думаю, що будь-який HR все одно розуміється, який колектив, які завдання стоять перед людиною, яку він шукає, да, на вакансію. От. І тоді, якщо, ну, допустимо, якщо HR не знає колектив, незнайомий близько, да, все ж таки дистанційно працює, то тоді HR буде покладатися на ті завдання, які стоять перед людиною, яку він бере на роботу. Да? І також інтуїтивно жінка може краще зрозуміти, чи справиться ця нова людина, яку беруть на роботу з цими завданнями, чи не справиться. А тоді чоловіча логіка, яка вона? Ну, чоловіча, вона більш ґрунтується все ж таки на раціо, разом. От російською мовою – це разом. Це більш, все ж таки, якщо ми кажемо про логіку як мислення, да, логіку наука про мислення, то у чоловіків більш така структурована, я б сказала, оце мислення структуроване і структурована логіка. Тобто вони чітко розуміють, так, переді мною стоїть таке-то завдання, я маю це зробити, в мене там стільки-то часу, і, значить, для того, щоб я справно зробив це завдання, щоб справився з ним і все було добре, я маю зробити перше, друге, третє, четверте. Жінку може занести куди завгодно, як мене сьогодні занесло, коли я шукала, де ваш канал. Розкажу про свою логіку жіночу. Ну, перше, я згадала, що це бульвар Лесі Українки 26А. От, і згадала, що... Але у нас Б. А, Б, да. Але згадала, що мені сказали, перший поворот після метро, перший поворот направо. Я повернула направо, я побачила ваш шикарний банер «Правда тут» і зайшла в це... Цю будівлю, так. Я заїхала на четвертий поверх, походила, на п'ятий поверх походила, і тільки потім увімкнула свою жіночу логіку і подивилася все ж таки на смс, яку надіслала мені ваша Танюша, гостєвий редактор, і прочитала, що треба зайти в арочку, обійти цю будівлю. Ось така вона жіноча логіка. Ви знаєте, я коли вперше був на цьому телеканалі, якраз так само відбулося, що заходив вхід, коли ви заходили, а потім зробили інший вихід. Але це вже зовсім інша тема. От дивіться, ми кажемо, що є логіка. Які симптоми логіки, коли ми відчуваємо, що це, мабуть, буде логічно, а це нелогічно?
А коли ми розуміємо, що це більш оптимальний варіант, більш оптимальний, що це може зберегти нам час і зберегти нам енергію, енергетичні затрати на те, щоб виконати те завдання, яке перед нами стоїть. Ну, якщо можна так приклад привести, да, якщо ми їдемо, наприклад, там, ну, на Західну Україну, да, і ми розуміємо, що нас там, ну, наприклад, в Житомирі чекає якась там посилочка чи щось таке, да, то, звичайно, всі зі мною погодяться, наші глядачі, да, що логічно було б, все ж таки, є декілька доріг на Західну Україну, але все ж таки логічно було б заїхати через Житомир, забрати посилочку і поїхати далі, а не їхати там по іншій, наприклад, по Варшавці, заїхати на Західну Україну, і повернутися потім за посилкою. Ми економимо час, ми економимо енергетичні затрати, ми економимо бензин, фінансові затрати. І це все говорить про те, що ми вибудовували логістику. Ну, саме от поняття логістика, вона виходить від логіки. Коли ми розуміємо, що ми не просто економимо, да, ці речі, про які я сказала, там і фінанси, і час, і енергію, а ми ще щось приобретаємо російською мовою, здобуваємо, да? Тобто у нас є вільний час, у нас є вільні кошти, у нас є вільна енергія, яку ми можемо там витратити на щось інше, а не просто там хаотично їздити, да, по Україні чи по місту і шукати щось. Те ж саме карта GPS, це логічно, да, ми вмикаємо GPS, і ми їдемо, і він нам вже, от логіка, наші гаджети, да, нам це наша логіка, алгоритм дії, да, нам GPS вибирає найкращу дорогу, де нема пробок, да, де нема камер, де ми можемо трошки швидше поїхати, да, і нас не зупинять, і ми не заплатимо штраф. Це і є показники логіки. Ну, інколи програмки, так вони підлаштовуються, що ти думаєш, ну, логічно було б так поїхати. І ти їдеш, як ти думаєш, логічно пошвидше, а потім зупинився і простояв. І думаєш, ну, програмка не дарма тобі логічно це все підказала. А це, до речі, от я хотіла б сказати, що зараз час, мені здається, знаєте, дуже добре, що впровадили такий, все ж таки, таке свято чи такий день логіки, тому що, ну, звичайно, треба там вчитися логічно міркувати, дітей треба вчити, це також їм у житті допоможе, да? Але зараз я спостерігаю, як психолог, да, в мене вища освіта психологія, друга. І я бачу, що зараз дуже хаотичний час. Хаотичний, тому я не дивуюся, що наші гаджети дають збой. Розумієте? Ну, це ж техніка, не буває такого. Угу. Дуже цікаво, до якої все ж таки науки відноситься логіка? Чи це гуманітарна, чи технічна наука? Розумієте, тут, я так думаю, що 50-50, тому що логіка, вона дуже сильно пов'язана і з психологією, і з філософією, да, і Арістотель, Платон – це перші люди, які заговорили про логіку, які ввели ці поняття. Але якщо говорити про гаджети, якщо говорити про алгоритми дій, да, алгоритми дій – це всі програми, мають алгоритми. Ну, я маю на увазі програми, які у нас в комп'ютерах, в ноутбуках. Я сказав би, що навіть і мозок це саме має алгоритм, бо так, ми виконуємо якісь певні дії вже автоматом. Да. У нас алгоритм – це наші нейронні зв'язі, які вони вибудовуються також з самого дитинства, коли ми ще народжуємось, і наші гени, які нам передають наші батьки, і вже з генами у нас є ці нейронні зв'язки, і це також, можна сказати, такий алгоритм наших дій. Ну, ви ж самі знаєте, да, також, мабуть, спостерігали, коли одна дитина якось так веде себе, друга по-іншому веде себе. Оце вже є їх логіка, їх алгоритм дій. І ми можемо там казати про якісь гени, які у них вже були з народженням. Від мами, від батька, від бабусі, від дідуся. Так, прикольно. Була в нас на економіці такі предмети, як логіка. І ми саме математично визначали якісь певні логічні завдання. Чи це можливо
якось більше відноситься до математики, чи все ж таки психологія? Ні, звичайно, я ж сказала 50 на 50, тому що вона має відношення як до гуманітарних наук, так і до технічних, і також математика, звичайно, це дуже ефективне заняття, якщо ми хочемо розвивати логіку. Математичні завдання, да, геометрія, да, там, доказ теорем якихось, алгоритмічні рівняння в алгебрі, які у нас також вже в старших класах були, а в мене ще й за першою освітою, за технічною я ще 6 років в політехнічному університеті вирішувала ці завдання, це вища математика вже. І це також логіка. Якщо говорити там про те, що як розвивати логіку, то це крім завдань з математики, кросворди також логіку допомагають розвинути, шахи, шахмати, будь-які ігри, які нас змушують задумуватись, да, детективи, які можна і читати, і дивитися художні фільми, да, тому що ми вже наперед також думаємо, розмірковуємо, а хто ж, як моя дочка каже, я починаю дивитися детектив, а вона каже: «Ой, мама, що ти смотриш? Убійця садовник». І я вже розумію, що далі дивитися не треба. Але ж все-таки нам цікаво, да? Чому так відбувається. Я нещодавно подивилася, до речі, зовсім случайно, да, наткнулася на фільм з Ентоні Хопкінсом «Перелом». І до кінця фільму я не розуміла, що відбувається. От саме такі фільми, коли ми, коли тримають нас, да, у напрузі, і ми не розуміємо, і хочемо вже додивитися до кінця, от такі фільми і допомагають нам розвивати наше логічне мислення. Ви знаєте, я якось читав книгу, називається «Правда про справу Гаррі Квіберта». І там на початку дали мотив вбивці. Я вбився ось це. І там потім ні, підводять на іншого. І на це. І в кінці 100 сторін завершується до книги. Вона дуже велика, ця книга. Розказують про вбивцю. Так. Вже все, закривається справа. І потім, все ж таки, в кого я першого подумав, все-таки вбився там. Він не був вбивцем, ні? Ні. На кого я перший подумав. Ага. Це взагалі дівчина була. Ага. І я такий, логічно було все, і логіка спрацювала тут. Якраз такі книжки, якраз детективи, вони дуже сильно розвивають. Дуже сильно, логіку. Так. Чи логіка відноситься до IQ, чи не відноситься? Тобто в нас є якийсь певний IQ. Інколи ми просто думаємо, що ця відповідь буде логічною, і ставимо тут галочку, і це піднімає нам рівень. Але в цілому ти просто вгадав, чи так воно діє, чи ні. Ви розумієте, частково логіка все ж таки має відношення до IQ, але IQ – це інтелектуальний коефіцієнт. Це більш говорить про наш інтелектуальний розвиток, про ті знання, які ми отримуємо з дитинства, да, потім садочок, школа, університет, наші батьки, наші знайомі нас розвивають, чи саморозвиток. Все ж таки це більше інтелект. Але якщо говорити про логіку, то тут можна говорити про, є ще поняття EQ, емоційний інтелект. Це коли, це все ж таки, як мені здається, да, більше до жінок. Коли ми емоційно можемо зрозуміти, що відбувається. Це ж такий мікс. Емоція, інтуїція, інтелект, все ж таки наш коефіцієнт розуму, да, знань наших. І це все можна умістити в поняття емоційний інтелект. А якщо брати емоційний інтелект і коефіцієнт взагалі інтелекту, наші знання, то тут вже можна говорити про логіку. Тобто, якщо ми і емоції вімкнемо, і раціо наше вімкнемо, то тут же якийсь логічний, можна так сказати, ряд можна вистроїти. Я ніколи не чув це EQ. А це якесь новеньке? Ви кажете, ви ще до жінок відносите, мабуть, тому і не почув. Я не можу сказати, що там зовсім новенькі. Десь років так 5-6, і навіть також HR-и, вони використовують тести вже з EQ, з емоційного коефіцієнту. Так. О, круто. Да. А можете більше детально розказати щось про це?
Ну, більш детально, я, мені здається, я і так вже сказала. Якщо хочете, то можна просто чи книжки знайти, чи в інтернеті. Ну, це, повторюся, що емоції. Емоції, тобто... Там подаються дані якісь, і подивитися, як ви будете діяти емоційно? Емоційно, або ну, можна спостерігати за людиною, да, і спостерігати за її емоціями. Це також таке, знаєте, більш психологічне поняття. І зрозуміти, чи відчути, як людина поводиться і чому вона поводиться. Ну, це також осознаність от, російською мовою, усвідомлення. Усвідомлення, да, усвідомлення. От зараз, чому такий більш хаотичний час, як на мене, да? Тому що зараз йде великий такий процес усвідомлення осознаності людей, да? Що відбувається зі мною, чому це відбувається. І всі ці процеси, які навіть у нас зараз в Україні відбуваються, да? Люди задають собі питання, чому це відбувається зі мною, чому це відбувається в нашій країні, до чого це призведе. Оце і є, ну, такий зв'язок з емоційним інтелектом, з осознаністю, з усвідомленням того, що відбувається навколо мене. Філософський вопрос, навіщо я живу, в кожний період нашого часу, там, 25, навіщо я народився, 35, 50, 70, а що ж я прожив життя, чи прожила життя, а чого ж я прожила, а який сенс мого життя. Оце все воно і пов'язане. А якщо ти кажеш, Боже, як прекрасно, що я живу, ну, можеш так і бути. Звісно, ви осознаєте, ви вже усвідомлюєте, що дуже добре, що я живу, що я народився, що я можу радуватися цьому життю, що я щасливий, що я щаслива, що я можу дарувати, ділитися цим щастям, любов'ю з іншими людьми. Це і є обізнаність, і це також емоційний коефіцієнт. Вау, круто. Угу. Я ще лише одне запитаю. Ми вже говорили про те, що логіку можна розвивати, це математичні завдання. Да. Хоча для мене інколи логіки в цих завданнях не було. Коли дають завданню x помножене на y дорівнює x в квадраті. Робиш 4 сторінки розв'язку і потім да, дорівнює x в квадраті. Я цього не розумів ніколи, насправді. Ось, як можна ще розвивати логіку? Які ваші поради? Значить, ігри, я вже казала, ну, це, звичайно, краще все ж таки шахи, коли ти намагаєшся передбачити наступний хід свого опонента. Це також книжки, детективи, да, знаменитий Шерлок Холмс, який таку, ну, Шерлок Холмс, не тільки, Агата Крісті також. Ми можемо теж до останнього часу не розуміти, хто ж такі вбивці і чому він це зробив. Да. Читати книжки, дивитися фільми, про які я казала, да, такі, що також будуть нас наштовхувати на розмірковування, тому що, повторюся, логіка – це наука про мислення. Кросворди, тести проходити, IQ дуже зараз багато тестів можна знайти де завгодно. Ну, от, наприклад, один з тестів, давайте спробуємо, я думаю, глядачам також буде цікаво. Кожен день карлик живе на 20-му поверсі, спускається вниз, натискає на ліфті, кожен день спускається, натискає на перший поверх, потім пішов, попрацював, піднімається додому, натискає на кнопочку на 10-й поверх і далі йде до 20-го поверху пішки. Чому? До 10-го поверху? До 20-го поверху пішки, на 20-му він живе. Чому? О, ну, перше, що приходить в голову. Можливо, просто сидячі роботи і вирішив просто так підняти собі трішечки тонус та пройтися. Та. Або вистачає енергії, або, можливо, на попередньому поверсі, на 10-му поверсі щось мав забрати. І просто вирішив не чекати ліфт, а пройтися вверх. Ви 3 відповіді мені дали. Жодна неправильна. Мені цікаво. Я запрошую наших глядачів написати в коментарях у нас на Ютубі, коли ви побачите нашу програму відповідь. Порахую до 10, почекаю 10 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А відповідь дуже проста. Він не дотягується до кнопки 20-го поверху. Він карлік. Ось чому. От в цьому і логіка. Але якщо б я так їхав би, наприклад, якщо я карлик, і я знаю, що у мене є така проблема, я попередньо поставив би щось. Табуреточку. Ну, невеличку підставочку, яка не буде заважати для людей. Тобто, хоп, став,
вперся і зробив на 20-й пункт. Ну, так, але ж це ж завдання. Завдання, да, ви ж розумієте. Я не додумався до цього насправді. Да, да. От бачите. І на цьому от Айзенк, психолог, який придумав ці 8 варіантів тестів на IQ, він... Я зразу сказав, що в мене IQ 0. Ну, Олесь, ну, навіщо ви так? Все добре. Він побудував свої тести на гуманітарних, логічних, технічних завданнях і направленнях. І тому тут не має значення, чи ти гуманітарій, чи ти технар, да? Тому що навіть якщо ти просто прочитав книжки, ти можеш логічно зрозуміти і відповісти, набрати таку ж кількість балів, як і людина з технічною освітою, яка просто вирішує, як ви кажете, там, математичні, фізичні чи там, геометричні завдання. Тобто тут вже немає значення, якщо ти проходиш ці тести. Чи, ти, ну, чи в тебе гуманітарна освіта, чи в тебе технічна освіта. Я вам ще раз дякую, ви так класно це все розказали. Спасибо вам. Я дякую вам за те, що ви розказали нам, що таке логіка. До речі, правильно ви сказали, що чудово, що є такі дні, які дозволяють згадати логіку і, можливо, подумати про те, що її треба розвивати. Я нагадаю, що у нас сьогодні була Лариса Дроздова, медіапсихолог, яка розказала нам про логіку. Друзі, я ще раз дякую за те, що перегляли це відео. Від вас лише невеличке прохання. Ось такі жирні вподобайки, ваші коментарі. А від нас буде і надалі чудова корисна інформація.